перспективна область. Так, зарепрезентували Тернопільщину її очільники на зустрічі з угорською делегацією. Голова державної адміністрації Степан Барна зауважив, у регіону зручна локація та багаті ресурси, що дозволяє інвесторам втілювати свої проекти. Хочу також відзначити, що Тернопільщина активно працює в напрямку і готова запропонувати свої послуги в напрямку реалізації спільних проєктів потенційним угорським інвесторам в сфері сільського господарства, переробної промисловості, спиртової галузі. Ми активно в цьому напрямку готові надалі продовжувати відновлювати наші відносини, які були десь частково втрачені в питаннях збуту спирту. Цікаві інвестиції в сфері деревообробки, які працюють і, в принципі, чекають потенційних інвесторів, котрі могли би працювати на території Тернопільської області. Хотів би відзначити, що ми готові працювати також в напрямку розширення співпраці, враховуючи наші історичні десь моменти співпраці в сфері туризму. Тернопільщина, зауважив голова державної адміністрації, безумовно зацікавлена у залученні інвестицій. Та не менше регіон прагне й перейняти в Угорщини досвід управління та співпраці між громадами. Хотів би відзначити, що нам також цікава співпраця на рівні не тільки залучення інвестицій, нам буде цікава співпраця в плані отримання певного досвіду в питаннях залучення вашого передового досвіду в частині технологічних процесів, передачі досвіду в системі управління, державного управління, співпраці між громадами. Зі своєї сторони угорська делегація зауважила, вони зацікавлені у співпраці з Україною та Тернопільщиною, зокрема. Обговорюють навіть відкриття у нашій області свого консульства. Я думаю, Угорщина для України – надійний партнер. Добрий партнер. 3% внутрішнього валового національного продукту минулого року в Угорщину прийшло з України. В Україні, зазначив надзвичайний повноважний посол Ерно Кешкень, функціонує кілька угорських консульств. Серед них одне знаходилось на сьогодні окупованій кримській території, інше – у Східному регіоні. Зараз ці два представництва припинили роботу через військові дії, які, до слова, переконаний Ерно Кешкень, не повинні стати на заваді співпраці. Ми, звісно, дуже надіємось, що у східній частині України нарешті настане мир і законні підстави в сфері економіки трохи покращаться у майбутньому. Також голова адміністрації запросив угорських гостей на інвестиційний форум, що відбудеться на Тернопільщині, та подарував паспорт області.